Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий день і новий ранок у студії 24 каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. В найближчі дві години будемо разом і будемо обговорювати найважливіше станом на цю хвилину на вівторок, 14 листопада, 8.20 ранку. Ну і, власне, поговоримо про нічну атаку шахедами і ракетами з боку Росії, адже до 4 ранку тривало повітряна тривога у низці областей України. Крім того, росіяни активно продовжують тікати із Криму, забирати свої кораблі Чорноморського флоту після останніх успішних атак по їхніх кораблях, портах і бухтах у різних частинах півострова. Андрій Єрмак зустрівся з Антоні Блінкеном у Вашингтоні, а Ілон Маск іде в Росію. Поговоримо також про міжнародну тематику, міжнародну політику. Мільйон снарядів з Європейського Союзу затримується, відстає від графіків виробництва боєприпасів. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ну, а нардепа Дубінського закрили до СІЗО на 60 днів без можливості внесення застави. Дубінського звинувачують у державній зраді і участі в організованій злочинній групі, яка керувалася з Москви, з Кремля, спецслужбами російськими. Ось такі основні анонси сьогоднішнього ранку. Крім того, Росію теж дрони атакували. Там були помічені безпілотники біля заводу із виробництва кинджалів у Підмосков'ї. Так само будемо висвітлювати і те, що відбувалося цієї ночі на болотах за Поребриком. Ну, але якраз почнемо із огляду оперативної інформації стосовно ночі в Україні і повітряної атаки. Вона була комбінованою. Росіяни задіяли не лише шахеди, але і ракети різних типів, щоправда, в обмеженій кількості. В принципі, за форматом ця атака не відрізнялася або мало чим відрізнялася від подій останніх тижнів і навіть місяців. Росіяни перейшли фактично на такі атаки невеликою кількістю шахедів, до десятка шахедів. І у супроводі, в комбінації відбуваються ці атаки із ракетами типу «Іскандер-М» або ж Х-59 крилатими ракетами якраз повітряного базування. І ось повітряні сили України повідомляють про збиття 7 шахедів із 9. Ми бачимо це у графіці, якраз повідомлення офіційному на ранок звіті від повітряних сил. Власне, шахеди ці запускали із Криму, знову ж таки, і з півдня. І ракету балістичну «Іскандер-М» теж було випущено із району Джанкоя, із Криму. І також була задіяна керована авіаційна ракета Х-35. Цього разу не Х-59, а Х-35. І з повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. Там якраз тактична авіація Росії доволі активна. Отож, вдалося збити, знищити 7 із 9 запущених ударних БПЛА, тобто 2 фактично десь влучили, і от їх запускали за уточненими даними не з мису Чауда цього разу, а з Приморського Ахтарського населеного пункту у Краснодарському краї Росії, це теж південний напрямок. Тож, фактично, бачимо, що сценарій таких атак росіян є вже доволі, скажімо так, випробуваним, і останнім часом багато таких атак ми бачили, більшість цих шахедів вдається збити, але ну не 100%. Деякі, на жаль, знешкодити не вдалося цієї ночі. БПЛА російські, ці дрони камікадзе летіли на захід країни і поступово, звичайно, що режим повітряної тривоги вмикався у регіонах, якими пролітали ці шахеди. Це південь країни, це центральні області, зокрема Черкаська область, район Умані. Так само там було оголошено про повітряну загрозу. Ну і згодом уже ближче там до 2-ї, 3-ї, 4-ї години, аж під ранок, ця тривога лунала на заході країни. Це була Чернівецька область, Хмельницька, Тернопільська, Львівська. От близько 4-ї години ранку вже відбій повітряної тривоги пролунав на заході країни. Зокрема, у Львівській області він тривав найдовше. Ну, а в Хмельницькій області повідомляє місцева обласна військова адміністрація про застосування сил ППО. Якраз там працювали наші захисники неба і збивали ці шахеди. Немає повідомлення від голови Хмельницької ОВА Сергія Тюріна стосовно району або ж об'єкту, який атакували росіяни шахедами. Тут можна лише здогадуватися. Я лише нагадаю, що попередні атаки росіян були переважно спрямовані на північ Хмельниччини. Йде мова про Старокостянтинів і прилеглі населені пункти і райони. Були атаковані там не лише в об'єкти, які мають стосунок до
до авіаційної інфраструктури, але і енергетичні об'єкти. Раніше ми пам'ятаємо масований удар якраз дронів великої кількості по населених пунктах, які мають стосунок до обслуговування, до інфраструктури Хмельницької АЕС. Отож, фактично, і цього разу бачимо, що на Хмельниччину прийшовся чи не основний удар росіян. Про інші області поки що обмаль інформації. Ми будемо відстежувати, власне кажучи, і стосовно застосування ракети «Іскандер» з боку росіян. От бачимо, що фактично ці поодинокі застосування «Іскандерів» стали чи не рутиною такою, чи не буде. Денністю, на жаль, росіяни їх доволі часто, от якраз у комбінації з шахедами, останнім часом використовують. Ну, тим часом атаки дронами фіксували і на російській території. От, власне, там, по-перше, повідомляють у Міноборони російському про те, що їхні засоби ППО працювали щонайменше у 4 областях, де мова про Московську, Тамбовську, Брянську і Орловську області. Тобто, фактично, курс цих дронів, які летіли у бік Москви, зрозуміли, і фактично всі ці області прилягають до Московської області, є сусідніми з нею, і от йде мова про те, що принаймні 4 безпілотники росіянам вдалося збити. Це з офіційних повідомлень, які мало можна вірити, фактично. Є, зокрема, інформація про те, що безпілотник атакував хімічний завод у Брянській області, от якраз про те, які об'єкти можуть атакувати невідомі добрі дрони, тому що ми достеменно не знаємо, звідки ці дрони з'являються, чи запускають їх такі з російської території, що ймовірно і можливо, і у наших спецслужбах коментували не раз, що переважно ці запуски по об'єктах стратегічної російської там мілітарної інфраструктури здійснюються саме із російської території. Отож, якраз у Брянській області було зафіксовано атаку на хімічний завод імені 50-ліття СССР, ну так називається цей об'єкт, в селі Сельцо, він розташований Брянської області, і, власне, там було виявлено безпілотник самольотного типу, який пробив дах цеху у 3 місцях. Можливо, цих безпілотників було більше. Росіяни пишуть такі суперечливі дані, що безпілотник був один, а пробіття було, власне, прильоти було 3 по цеху, ну і, відповідно, там вже з'ясовують наслідки цього удару по хімічному заводу. Крім того, у місті Коломна підмосковному вже за останній час 2-у атаку дронів по заводу виробнику кинджалів зафіксовано. Ну, ми можемо припустити, що ця свіжа атака саме відбувалася по цьому об'єкту, бо станом на ніч на 11 листопада вже про подібну атаку росіяни сигналізували, що було атаковано дронами саме конструкторське бюро машинобудування у підмосковному місті Коломна. І на цьому заводі, на цьому підприємстві виготовляють ракети «Іскандер» і «Кинджал». Це підприємство супереч санкціям все-таки обходить і ці обмеження і продовжує отримувати компоненти до таких ракет, про що писали неодноразово і західні, і російські опозиційні видання, з'ясовуючи схеми, як це росіянам вдається. Ну, але от, власне, ці безпілотники намагаються перервати виробничий процес на заводі у Коломні і останнім часом зачастили туди. От можемо подивитися відео якраз зафіксованих дронів у районі міста Коломна. Поліція, чого? Чого? Дрон полетів на Коломну. Отже, бачимо, дрон політів на Коломну, і от люди на якійсь водоймі, перебуваючи, зафіксували проліт цього дрона. Це якраз події абсолютно свіжі сьогоднішні, отож, ці атаки на російські стратегічні об'єкти їхніх заводів фактично оборонної промисловості або мілітарної промисловості продовжуються. Росіяни тим часом роблять все можливе, аби наростити виробництво і снарядів, і бронетехніки, і шахедів. Щось у них виходить краще, щось гірше, десь плани зриваються. Зокрема, стосовно російських снарядів, їхнього виробництва, про проблему цієї галузі говорив і наш міністр закордонних
справ Дмитро Кулеба в контексті того, чи отримаємо ми обіцяну партію, обіцяну кількість боєприпасів з Європи. Кулеба також акцентував на тому, що і в Росії є проблеми у цій сфері, і, власне, росіяни недаремно зверталися до Північної Кореї по допомогу, і сотні тисяч снарядів таки звідти отримали. Ну, от, але про це трохи згодом, про мільйон снарядів із Європи. Тим часом, як пише видання Reuters, у Росії процвітає будівництво заводу з виробництва іранських безпілотників. Якщо якраз продовжувати тему атак шахедами, у 6 разів росіяни збільшили інтенсивність використання цих дронів камікадзе саме цього року, порівняно з 22-м роком. І ось виготовляють їх уже на своїх підприємствах, на своїх заводах. Бачимо якраз кадри із публікації Reuters, і йде мова про те, що супутникові зображення підтверджують прогрес росіян у будівництві заводу, який масовано вироблятиме іранські безпілотники камікадзе. Йде мова про будівництво якраз такого підприємства у Татарстані і в місті Алабуга. І ось фактично є прогрес у цьому будівництві. Супутникові зображення, зроблені у середині вересня, показали, що нове будівництво на заводі прямо корелює із планом будівлі. Тобто, фактично, з'являється ця будівля на мапах. Інші документи свідчать про те, що які знайшли якраз і отримали західні американські журналісти, про те, що будівля ця буде використовуватися саме для масованого виробництва шахедів, вдосконалення цих дронів і процесів виробництва. Ну, принаймні, такі от плани в росіян взимку закінчити будівництво цього заводу. І, очевидно, вже орієнтуються вони на наступний рік, аби ці дрони у себе виробляти. Ну, тож, ще один такий об'єкт з'являється фактично на карті можливих цілей різноманітних диверсійних груп, які діють на території Росії в першу чергу. І, можливо, дрони долетять і туди, хоча завод цей розташований доволі далеко навіть від Москви. Це сотні кілометрів. От пишуть якраз про 800 кілометрів ще й від Москви, тому від України тим паче цей завод є далеко. Таких дронів, які б туди долітали, наразі не винайшли з нашого боку, тому залишається тут сподіватися якраз на роботу безпосередньо вже руху опору, або ж такого антипутінського підпілля на російській території, яке діє і подекуди себе проявляє. Ми часто бачимо різноманітні диверсії на російській території, які здійснюють у несподіваних зовсім місцях, навіть на тому ж таки далекому сході відбуваються подібні події. Ось, зокрема, серед останніх подій повідомлення від Легіону Свобода Росії про те, як спалили диверсанти, партизани шафи керування залізничними коліями, залізничними маршрутами на Росії. Ось ми бачимо ці кадри, горять відповідно ці об'єкти. Так, і от це не перша така подія. Взагалі, залізниця у росіян страждає доволі часто в цьому контексті, і відбуваються такі підпали, такі диверсії доволі регулярно. Причому вони відбувалися і далеко-далеко у глибинці Росії, що називається. Це от зараз йде мова про Тульську область, про город Донской, де випадкові перехожі, звісно, що дуже випадкові перехожі, зняли якраз процес горіння цих шаф керування залізничними коліями, залізничною дорогою. Але от такі події відбувалися і в районі Пермі, далеко-далеко далі від Москви, тому насправді стосовно різноманітних диверсій на заводах оборонних, тут, так мовити, не виключаємо такого сценарію, що може таке відбутися. Тим часом росіяни продовжують свою втечу із Криму до Новоросійська. Ми знаємо, що Новоросійські, також бази причорноморські в окупованій Абхазії, в Грузії, визначені росіянами як запасні бухти, запасні порти для Чорноморського флоту, який опинився під загрозою українських атак із повітря, із води. І ці атаки успішно здійснюються регулярно. От серед успішних атак останнього часу назвемо, зокрема, знищення 2 десантних
катерів росіян біля Чорноморського, де просто такі от надводні безпілотні дрони українські атакували саме ці судна і їх знищили, потопили їх фактично. Ну, а ще було знищено ракетний корабель «Аскольду» в Керчі вже повітряним ударом. І ось агенти теж руку спротиву передають про те, що російські окупанти продовжують перекидати кораблі з Криму у Новоросійськ зі складу якраз з джерел військових Чорноморського флоту з'явилася інформація про те, що цей процес відбувається. Є відповідні фото, завантаження, бачимо різноманітної бронетехніки, об'єктів, які от якраз приписані до Чорноморського флоту, ракет так само і переміщення відповідно їх морем подалі на інші бази, зокрема в порт Кавказ перекидають росіяни свої кораблі, війська і техніку. І якраз у бік Новоросійська. Тож, фактично, ці наші ракетні удари і надводні удари безпілотниками дають свій результат. Росіяни продовжують згортати свою мілітарну присутність якраз у певних сферах, зокрема у бухтах і біля них, і переносять частину озброєння, частину техніки, яка часто є завантажена безпосередньо на борти, зокрема, от ті ж десантні катери були завантажені бронетехнікою, з екіпажем, були екіпіровані фактично до виконання бойових завдань і в цей момент були знищені вони у бухті Чорноморського якраз на заході Криму, тому власне є сенс росіянам трохи згорнути свою присутність у такій у таких от частинах і районах Криму, де вони перебувають під ударом. Але бачимо, що удар цей може відбутися у будь-якій частині Криму, навіть найбільш віддаленій, зокрема про Керч іде не мова. Ну і також щодо Криму, стосується і наступна новина. Михайло Розважаєв, якраз, чи Михайло Розважаєв, його правильніше називати, так званий губернатор, окупаційний губернатор Севастополя, повідомив про поховання ще одного високого офіцера російської окупаційної армії. Йде мова про начальника штабу 810-ї окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту РФ. От, власне, звати цього офіцера Ян Суханов, і от він був підполковником, він був начальником штабу цієї 810-ї окремої бригади. Заявляє, розважає, що цей підполковник Суханов загинув внаслідок поранень ще боїв, отриманих в ході боїв за Маріуполь. І з того часу він перебував у госпіталі і от не вижив цей окупант. Така от версія поширена. В той же час ховали разом із Сухановим ще одного російського окупанта із цієї ж 810-ї окремої бригади морської піхоти, рядового Артема Клягіна. Їх обох поховали в районі Севастополя, якраз там на військовому кладовищі. І оцей Клягін вже загинув якраз внаслідок українського удару по селищу Безіменне Херсонської області. Тобто, в принципі, ми не виключаємо, що там же і Суханов загинув, начальник штабу, тому що їх синхронно ховали. Як то кажуть, совпадіння не думаю. Двоє військових з однієї бригади, з одного підрозділу ховають в один день, але водночас от російський офіцер офіційні джерела поширюють дві різні версії їхньої загибелі. Що один, власне, був десь там в Маріуполі поранений, і от просто так сталося, що помер у ці ж дні, коли ховають от фактично його підлеглого із тієї ж бригади, але він загинув за зовсім інших обставин. Українські атаки, удари з повітря високоточним озброєнням, ракетами, там запущених із платформа «Хаймарс» або повітряного базування відбуваються регулярно на Херсонщині. Мова йде і про атаки по штабу в районі Гніческа, і по штабах, правильніше сказати, бо цих ударів було декілька, і часто синхронно відбуваються 2-3 удари в районі Арабатської стрілки. От ми спостерігали, зокрема, за останні тижні успішні такі операції, коли прилетіло по штабу, де перебував генерал Теплінський, командувач угрупування військ Дніпр, яке якраз займається окупацією Лівобережжя Херсонщини. Тоді загинуло декілька полковників, якраз, які входили в той штаб. Ну і крім того, за останній час ми бачили розбиту колону в одному із сіл Лівобережжя. Буквально вчора з'явилися ці кадри, коли розтрощено було колону російських військ
військових окупантів, там з десяток автомобілів було розбито українськими ударами. Ну і в багатьох от інших таких випадках теж є повідомлення про прильоти на лівому березі, саме по командних пунктах. Це Скадовськ, Скадовський район, зокрема, по тому ж Скадовську так само. Буквально минулого тижня ми дізналися деталі про те, що там офіцери російські теж загинули. Тому якраз про загибель цього начштабу 810-ї окремої бригади морської піхоти можна висунути версію, таку гіпотезу, що і він загинув за подібних обставин. От просто невигідно росіянам зізнаватися в цьому, що їхні високі офіцери продовжують гинути в ході таких от українських атак. Це от наразі версія, ну але зрештою бачимо, що працюють системно наші військові по всьому півдню і сходу якраз такими високоточними ударами. І на підтвердження цього маємо супутникові знімки із Сідового, а це курортне селище біля Приазов'я, недалеко від Маріуполя, на схід від Маріуполя 40 кілометрів приблизно. Там, як ми пам'ятаємо, 5 листопада відбувся ракетний удар по складах із боєприпасами, по великій базі з боєприпасами. І от з'явилися супутникові знімки, які вказують, підтверджують якраз ураження цього об'єкту. Відбулася потужна детонація і бачимо, що фактично знесено цю будівлю, от як вона виглядала до, як тепер виглядає. Поруч там, власне кажучи, ще інші будівлі зачепило цією детонацією, бо вона була надзвичайно потужною. Якраз бачимо кадри, зняті місцевими мешканцями. Ввечері 5 листопада відбувався цей удар по Сідовому, нагадаю. От і росіяни там втратили величезну базу з боєприпасами, величезний склад. Цей маршрут через Сідове, Новоазовськ, бік Маріуполя і далі є ключовим, дуже важливим логістичним маршрутом для росіян. Звідти вони перекидають боєприпаси і в район Токмака, якраз на Мелітопольський напрямок, і на північ до Волновахи, під Вугледар, тобто фактично весь цей південний напрямок, він живиться значною мірою якраз через от цей логістичний маршрут. І от якраз у Сідовому, в Азовську росіяни втрачають такі бази, такі склади. Їх здивувало те, що навіть туди долетіло, оскільки Сідове розташоване за сотні кілометрів від лінії розмежування, від лінії фронту, але вдалося дістати і навіть на такій відстані цей об'єкт і його уразити. Ми тим часом поговоримо про фронт і про складні райони нашої оборони, де росіяни налягають значною кількістю резервів. І йде мова про бої за Авдіївку, які тривають більше місяця. От Інститут вивчення війни вийшов зі звітом про те, що росіяни мають підтверджені успіхи в районі Авдіївки, певне просування, зокрема, в районі Степового і спроби прорватися на коксохімічний завод, які все ж не підтверджені, навіть от ЄСВ про це пише. Що росіяни в своїй пропаганді згадують не раз про коксохімічний завод, прагнуть туди прорватися, але ці їхні заяви про прориви, підтвердження не знайшли наразі. От бої в районі Степового, в бік Бердичів, вони, звичайно, складні. І за останній час ми бачимо, що на тій же мапі Deep State були позначені певні російські просування у цьому районі. Ми зараз мапу відкриємо і поглянемо, як ситуація біля Авдіївки виглядає. І от якраз район Степового, ми чітко бачимо, що дуже близько до цього населеного пункту підійшли окупанти, перетнули вони тут на певній ділянці залізницю і від Красногорівки продовжують свої наступальні дії в кількох напрямках. Проблема не лише у цьому районі нашої оборони, не лише в цьому відрізку фронту, скажімо так, але і з півдня ворог продовжує тиснути. Йде мова про наступальні дії з боку Спартака від Донецька. От тут траса, дорога на Авдіївку веде, ну і бої також по всьому відрізку фронту біля Водяного, в бік Первомайського, Северного, від Опетного наступальні дії. Тобто, фактично, ці піхотні штурми ворога, вони не припиняються, продовжуються. Про те, як тримається Авдіївка, яка там зараз ситуація, спілкуємося далі із Віталієм Барабашем, начальником міської військової адміністрації Авдіївки. Пане Віталію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Дякую, що знайшли можливість вийти в ефір і поспілкуватися з нами. Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію у місті Авдіївка, навколо нього. Ну, ситуація докорінно не зміна, як було гаряче, так і залишається на нашому напрямку. Дійсно, ворог тисне, намагається все-таки місто оточити, не лише він небажання, не спроб цього зробити.
Було декілька днів, ну, трохи менше їхніх там активностей, але ж, ну, скоріш за все, там воно так щось співпадає після візиту Путіна в Ростов, да? Посилили вони, зокрема, і вчора свої активності і на півночі, і на півдні від міста. Але ж, ну, успіхів вони там дійсно не мають, підтвердження немає. І, ну, от всі їхні намагання, вони закінчуються тим, що вони двохсотяться і, в принципі, нічим. Техніку зараз вони не використовують, бо поки що грунти їм не дозволяють цього робити. Але ж ми розуміємо, що як тільки буде змога, вони одночасно і підтягнуть і техніку. Вона в резервах у них, на жаль, є і дуже великої кількості. Ну, то, що в них не вдається на лінії фронту, їхні ці всі намагання, вони дійсно компенсують обстрілами і по позиціям, і по місту, в тому числі. За минулу добу трохи більше 30 масованих обстрілів відбулось по території громади. По позиціям, звичайно, там всього в рази більше. Там набагато більше, там рахунок іде на сотні. Авіації дуже багато застосовують вони авіації, і по позиціям, і по місту. Завчора близько 18 авіабомбових ударів було по місту. На жаль, маємо загиблого чоловіка 88-го року народження. І трьох поранених – 52-го, 60-го і 87-го, якщо не помиляюсь, років народжень. І це все, ну, в день, це все наслідок. Ну, хтось з цих людей отримав поранення від авіабомбових ударів, хтось від ствольної артилерії. Ну, ворог гати, дійсно гати по місту, здебільшого намагається він гатить в ті локації, де він бачить, що там живуть люди. Цивільні, звичайні люди, які вже запалили свої буржуйки, бо дуже холодно вже, і відповідно запускають вони орлани свої безпілотники, бачать, звідки йде дим з цих труб, і потім туди відбуваються удари, авіабомбові ці удари. Ну і якщо ні, то ствольна артилерія однозначно туди відпрацьовує. І люди це бачать, місцеві бачать, навіть в спілкуванні вже ніхто не говорить, що раніше були такі факти, казали, що от б'ють наші там по місту. Звичайно, що, ну, коли з людьми спілкувалися, не було розуміння, чому вони так говорять. Зараз таке розуміння є, бо ці каби вони запускають, особисто бачив ці речі двічі вже, заходить авіація, пускає ці каби, вони йдуть як в напрямку, ну, там, Покровська, умовно кажучи, да? Потім роблять такий реверс, розвертаються і залітають в місто, нібито як з боку Покровська. І дійсно, от, є розуміння, чому люди так говорили. Зараз вже і ці речі їм пояснили, показали дійсно відео, як це відбувається в районі Очеретяного. Ми засняли саме от цю подію і людям пояснюємо, розказуємо. Ну, люди бачать, що б'ють суто по ним. Важко людям, вони втомились, дійсно вже більше ніж місяць це страхіття відбувається там в місті, і люди здебільшого, ну, зараз виїжджають. Поїхали люди, дійсно поїхали, за минулий тиждень вивезли майже там 100 людей, 94, якщо точніше казати, і люди записуються на евакуацію, і вчора вона була, вчора 15 людей вивезли, сьогодні є люди записані, і завтра є, і на післязавтра є. Ну, дай Боже, ну, хотілося б, щоб, звичайно, всі поїхали, але щоб більшість все-таки виїхала, бо дійсно, ну, дуже небезпечно. Тобто зараз фактично активізувався процес евакуації, до людей починає доходити, скажімо так, я буду таке слово вживати, тому що очевидно, що до цього моменту в Авдіївці залишалися якісь найбільш вперті місцеві мешканці, які з тих чи інших причин не хотіли виїжджати. Тепер же розуміння це, усвідомлення приходить, що умови перебування стають все більш нестерпними. Це, по-перше, і зима, по-друге, і почастішали прямі удари ворога по житлових будинках, район, де люди залишаються, як ви це описуєте. А от ці заходи російської артилерії там з іншого боку, з боку Покровська, це маневри, які мають чисто якийсь там тактичну військову мету завдання? Чи це спроба дійсно вести в оману місцевих мешканців? Заради цього російська авіація заходить от на такі віражі?
Я не знаю, ну, я не є там експертом з озброєння там авіаційного, цих ракетних, бомбових, ну, але ж факт є фактом. Що це? Чи це, ну, така якась там військова, да, їхня там потреба, чи це просто дійсно для от якогось там, скажімо, суто пропагандистського, да, розгойдування цього всередині, серед місцевого, да, бо всі ж розуміють, що навіть ті локації, де в нас є там періодично там інтернет, Starlink, люди приходять туди, під'єднуються до інтернету, спілкуються, читають телеграм-канали, на жаль, і з тієї сторони, у всіх, ну, у багатьох там є родичі, і це спілкування дуже часто, знаєте, зводиться до одного, що після нього приходять люди і кажуть, от опять наші панам б'ють. Ну, блін, і починаєш пояснювати, розказуєш. Там розказують, що це українці стирають, там розказують, що в Авдіївці взагалі немає людей, там, що все, там, крім військових, нікого не залишається. І от потроху, ну, знаєте, всього-всього хламу, якого вони там начитаються, наспілкуються, там, починаєш якісь речі, які навіть вони говорять, особисто висмикувати, ну, і пояснювати, роз'яснювати людям, для чого це робиться, як це робиться. По роботі авіації, ну, не знаю, ну, моє враження, що це робиться спеціально, щоб розгойдувати людей. Хоча, може, в цьому є якась там і військова там потреба, я не знаю. Я повторюсь, я не експерт там в сфері авіації чи оцих ракетних, бомбових якихось там озброєнь. Титанічна робота, звичайно, спілкуватися з людьми, які збиті з пантелику і пропагандою російською, зокрема, і дезорієнтовані, скажімо так, у цій ситуації, розгублені, їм пояснювати, звичайно, необхідно, потрібно. То скільки ще людей цивільних залишається в Авдіївці? Приблизно 1500, я так розумію. Тішить, ми цю цифру 1500 вже перевалили, в гарному сенсі, да, хоча за рахунок чого? Того, що люди їдуть, так. За рахунок того, що люди вмирають кожного дня, і не тільки від обстрілів, да, я бомбових ударів, а й, скажімо так, просто помирають, да, від хвороб, від захворювань, і просто літні люди, да, йдуть, скажімо так, з життя естественним таким шляхом. 1472 людини станом на сьогодні на ранок залишається ще в місті. Ну, повторюсь, люди записані і на сьогодні, і на завтра. І навіть дали згоду дехто з тих, хто залишається на Авдіївському коксохімзаводі, що також будуть виїжджати, але ж там, ну, з тими людьми, хто на коксохімі, взагалі дуже складно, дуже важко. Ну, поки що вони не хочуть звідти виїжджати, більшість з них, але ж я впевнений, що їх вивеземо, бо на заводі дійсно небезпечно, ворог завод рівняє, ну, дуже сильно останнім часом. Ну, це фактично лінія фронту. Ми розуміємо, що росіяни туди на Коксахім постійно намагаються прорватися, і бо йдуть за всім поруч. Якщо можна розказати, а що це за люди цивільні, які залишаються на цьому заводі? Бо раніше надходила інформація про те, що обладнання важливе там цінне звідти вивезли, вдалося його евакуювати, частина там працівників, персоналу звідти поїхала, але чи залишаються саме люди, які там працюють? Працювали і раніше на коксохімічному заводі, чи це якісь інші люди? Всіх працівників Авдіївського коксохімзаводу на тому тижні було виведено з заводу, жоден з них не залишається. Ні охорона, ні інші робітники, які дійсно займалися евакуацією обладнання, до певної міри консервацією, як, ну, поки була змога. Зараз залишаються люди, які з початку повномасштабної війни прийшли просто в ці сховища. Перший час дійсно дуже багато було місцевих, які взагалі жодного відношення до заводу не мали. Вони просто там, ну, їм дали там прихисток. І от люди просто не хочуть зараз там виїжджати. От вони вже, ну, морально, знаєте, от все, от, ну, у них острах просто виходити навіть з цього укриття, і дуже складно з ними спілкуватися. Є певна кількість людей, які працювали на заводі, але не як працівники Авдіївського коксохімзаводу, а як підрядники. Ну, підрядні організації, просто їх компанія наймала для виконання певних робіт, ну, і вони працювали на заводі по підряду. І вони, ну, кажучи, люди знають територію заводу, вони працювали, виконували
роботу, і вони також залишились з початку повномасштабної війни на заводі, і от також не хочуть виїжджати, на жаль. Але ж, повторюсь, ну от станом на сьогодні на ранах їх там залишається 17, певна кількість з них вже вмовилась виїжджати, і найближчими днями ми їх звідти вивеземо. Ну і з рештою, звичайно, що будемо далі працювати, вмовляти, переконувати, що треба їхати, бо, ну, на жаль, навіть ті укриття, які є на Авдіївському коксохімзаводі, ну, вони не спасуть від якогось там серйозного авіабомбового удару, не дай Боже, в випадку прямого влучання. Це буде така братська могила, яких, на жаль, вже в місті є. Росіяни скидають такі от зараз фаби, каби на цей завод? Чи є вже такі факти влучань бомб? Тому що раніше доводилося якраз на ворожих телеграм-каналах читати заклики до того, розбомбіть вже цей завод, там же ж український фактично рубіж оборони, чому ми не скидаємо туди бомби і так далі. Ну, це росіяни апелювали, так звані воєнкори, так, до своїх військ. Потім пояснювали самі, що вони не можуть це робити, бо українські КППО працює, але ж на Авдіївку скидають бомби. Тобто, от як пояснити, ну, власне, от цей момент, і чи бомбардують завод зараз? Бомбардують, кидають вони і каби, і, ну, фаби раніше кидали, зараз здебільшого кабами працюють по заводу, там столка працює там постійно по заводу, гради, ну, тобто все летить в завод. Якщо я не помиляюсь, максимально, що залітало в завод, там 1,5 тонни було, кілька разів. Ну, це дуже важка авіабомба, звичайно. Пане Віталію, ви також згадали про загибель місцевого мешканця 88-го року народження. Це 35 років людині було. От взагалі, якого віку люди залишаються? Чи є якась закономірність, скажімо так, чи є якась тенденція? Бо часто ж кажуть, що старші люди, які не можуть, не хочуть виїхати, прикипіли до місця свого життя, чи за станом здоров'я не бажають виїжджати тощо. От таких молодших, скажімо так, мешканців Авдіївки, чи багато їх ще залишається? На жаль, є. Є і 20+, і 30+. Ну, от навіть того, що вчора загинув там, я помилився, 87-го загинув, а 88-го отримав поранення. От тут реально молоді хлопці, дійсно 35-34 роки, і такі є. Більшість, звичайно, що люди це похилого віку, 65, 70, 75+, їх більше, відсотків 60, це точно, може навіть трохи більше. Дійсно прикипіли, дійсно не хочуть їхати, дійсно, ну, будь-що говорять. Хоча, якщо дивитись на ті списки евакуації, які зараз відбуваються, все-таки більшість виїжджає літніх людей. Є, звичайно, і більш молоді на евакуацію, але ж то, що ми фіксуємо, більшість людей, все-таки люди похилого віку виїжджають. Що вдається людям доставляти з найнеобхіднішого? Чим люди живуть? Скажімо так, що їдять, що п'ють? Розуміємо, що з дорогами проблема, вони можуть бути прострілюватися і так далі. Як вдається доставляти гуманітарну допомогу людям? Дійсно, дорога одна, вона майже постійно під обстрілами, ворог є по ній. Намагаємося все-таки знайти шпаринки між цими обстрілами. Ну, тим не менш, логістика дуже складна, дуже важка, і, на жаль, зараз ми не завозимо гуманітарну допомогу так, як раніше ми це робили вантажними автомобілями, зараз малими бусами. Але ж, ну, резерви є, той резерв, який в місті є, і продуктів харчування, і гігієни, і медицини, його достатньо на більше ніж 2 місяці. Пару тижнів ми взагалі нічого не завозили, дивились по ситуації, по безпеці в першу чергу. Ну, потім почали потрохи завозити, розуміючи, що, ну, поки є змога, хоч малими бусами, все одно будемо завозити, поповнювати ці резерви. Ну і той факт, що, ну, воду завозимо, випитну, бутильовану, але це дуже складно робити, вона об'ємна, вона важка, бусом багато не візьмеш. Вода більше зі свердловини, які є в місті, їх небагато, але вони є. Комунальники відповідають за цей напрямок, вмикають певний час генератори, щоб цю воду підняти, люди приходять, набирають. Ну, на жаль, ну, міняємо ці часи, бо ворог дійсно, ну, є поскупчення людей, цивільного населення.
ну, пристосовуємося до цих умов, звичайно, постійно змінюємо їх, бо життя людей воно дорожче, ніж все. Ну, хліб. От саме головна проблема – це хліб, бо це не є там, скажімо, продуктом довготривалого зберігання, тому мінімум 2-2 на тиждень все ж таки треба його завозити. Роблять і хлопці наші, ці з військової, це з військової адміністрації, і допомагають хлопці з поліції Білий Янгол, також хліб завозити, великим подяка за це. Ну, логістика дуже складна, дуже небезпечна, дуже складна. Я вам дякую за вашу працю і за те, що знайшли можливість поспілкуватися, розповісти про ситуацію в Авдіївці. Вам стійкості, сил і наснаги, і перемоги всім нам. Дякую дуже за спілкування. Віталій Барабаш був з нами із Авдіївки на зв'язку. Друзі, дуже коротке повідомлення наприкінці цієї ефірної години. У нас триває збір на мавіки для двох батальйонів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади з QR-кодом, який з'явився на екрані. Я вас запрошую, закликаю приєднатися до цього збору, підтримати його і таким чином підтримати наші сили оборони, 80-ку легендарну бригаду. Ми ще повернемося до цього оголошення в наступну ефірну годину.